Останнім часом до Маріуполя все частіше приїжджають іноземні журналісти. Нам вдалося зустрітися з чеським кореспондентом і дізнатися, що найбільше цікавить іноземні ЗМІ. Мартін Доразін працює кореспондентом радіо-телебачення вже 30 років. Увага чоловіка здебільшого зосереджена на Польщі, Прибалтиці та Україні. За час своєї роботи він побував у багатьох гарячих точках світу. І для того, щоб висвітлити сучасну інформацію максимально правдиво, вирішив приїхати до України. І, зокрема, до Маріуполя. Насправді, за всіма політичними подіями, що відбувалися в Україні, Мартін намагався спостерігати завжди зсередини. Я був на першому Майдані, оранжевої революція, потім друга революція 2013-2014 років. Потім ми переселились на Восток, я перший раз посетив Маріуполь в зв'язку з угрозою вторження російських військ з моря, з континента, з севера, з Востока, з Запада, зі сторони сепаратистів, звісно. І от це... Я не думаю, что может дойти до какой-то широкомасштабной войны. Очень не хотелось бы, естественно, но мы должны быть здесь, находиться здесь и освещать все это, пока это, в той мере, в какой это возможно. Мартін приїхав з колегою, фотографом. На шляху до Маріуполя вони відвідали Харків, Слов'янськ, Мар'їнку. Кореспондент добре знає російську мову, тому з легкістю спілкується з жителями міст. У Маріуполі журналісти відвідують історико-архітектурні об'єкти, спілкуються з активістами та волонтерами щодо змін, які відбулися у місті, та впливу нинішньої ситуації на містян. За словами Мартіна, тема збройного конфлікту в Україні займає у чеських медіа дуже високе місце. Інтерес огромний, я би сказав. Я навіть не очікував, що так СМІ чеські і словацькі будуть заінтересовані этой темой. Есть чешское телевидение, уже второй редактор приезжает на смену первому. Есть печатные издания, есть радио, есть фотографы, есть люди, блогеры всякие, им тоже интересно. Так что мы интересуемся, поскольку чехи уже привыкли жить с украинцами. У нас очень много людей с Украины работает. Водночас, з великою обережністю до візитів іноземних журналістів наразі ставляться представники міської влади. Адже існує побоювання, що в результаті може відбуватися перекручування контексту. Пожалуй, всі імені вже практично були. Financial Times горе печально було. Washington Post був. Європейські ізданні, іспанські, французи були. Чешские издания. Очень часто я встречаю в итоге вырванные из контекста, перекрученные контексты, совсем другие какие-то акценты мне непонятные совершенно. Поэтому хотелось бы, конечно, чтобы видели наш город, в частности, таким, как он есть на сегодняшний день, как он изменился за 8 лет, как горожане не паникуют, как Мариуполь есть примером спокойствия и взвешенного отношения к угрозе, которая есть, она есть сегодня. Она була вчора, була позавчора, вона буде завтра і, мабуть, ще не один рік вперед. Наразі в Маріуполі перебувають нідерландське телебачення, чеське радіо, газети з Німеччини, польські, аргентинські та англійські видання. Можна зустріти і медіа із США, зокрема NBC. Проте далеко не всі містяни готові йти на контакт з іноземними журналістами. Многие в стрессе, естественно, уставшие от этой ситуации, не хотят вообще про это думать, тем более разговаривать с иностранцами или корреспондентами, журналистами, точнее, на эти темы, потому что им уже надоело, им больно, я это понимаю. Ольга Демітко, Олександр Шишман, Маріупольська служба новин.